В експозиції виставки 12 світлин учасників АТО з Чернівців. Формат фотопортретів 297x420 мм. Ідея проекту належить Євгену Марусику, позивний «Карандаш», який у 2014-15 роках воював в батальйоні «Айдар» на Луганщині. Автор фото – Євгенія Калюшка. Частина виставки – це фотопроєкт «Живі», який ми започаткували в Чернівцях, щоб зруйнувати стереотипи, що герої не тільки ті, що лежать на кладовищах під стягами українськими і батальйонними, а й ті хлопці, які залишились живими і продовжують адаптуватися до мирного життя без допомоги влади, без допомоги чиновників. Вирішили зробити з живими учасниками АТО, хто повернувся, хто пройшов соціалізацію і відкрив або власну справу, або непогано влаштувався на роботі і працює на благо міста і України загалом. Учасник бойових дій Микола Северин з Тернополя оглянув виставку. Прийшов, тому що мій друг, бойовий побратим Женя, позивний «Карандаш», приїхав в Тернопіль з своєю виставкою, яка, власне, приурочена тому адаптації воїнів після війни в мирному житті. Він з Чернівців, ми, скажімо так, знаємося вже довший час, і для того, щоб підтримати його бойовий дух, щоб, як кажуть, дати йому натхнення до його нелегкої і дуже потрібної праці, прийшов підтримати. Боєць української добровольчої армії Дмитро Гайдуцький долучився до проекту «Живі». Сьогодні він представив особисту колекцію з 22 експонатів. Я думаю, людям, коли вони будуть мати змогу попробувати, пощупати на ощупь, що воно собою представляє, їм, особливо студентам, викладачам, воно буде якось, воно інше буде по-іншому буде сприйматися та війна. Студентський декан історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету Ірина Манько каже, фотовиставка «Живі» буде діяти до кінця тижня. Ми доєдналися вже до готового проєкту, просто захотіли нам його представити саме в нашому університеті, і нам здалося, що дуже важливо показати життя воїнів, яким воно було на передовій і яким воно є зараз, тому що часто люди забувають тих людей, які воюють за них, і вже коли вони демобілізовуються, вони стають звичайними цивільними і звичайними людьми, які далі займаються своєю справою, і до них треба так само мати повагу. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини.